Харківщина під вогнем противника. За повідомленням очільника області Євгена Синігубова, ворог гатив важкими калібрами по 15 населеним пунктам. Росіяни продовжують скидувати керовані авіабомби на Куп'янськ. Пошкоджена трибуна стадіону, роздягальня, приватні будинки та багатоквартирний будинок. І далі ми будемо говорити про оперативну ситуацію в самому Харкові. В ефірі міський голова Ігор Терехов. Я вас вітаю, пане Ігоре. Слава Україні! Героям слава. Харківщини щодня у зведеннях від ЗСУ. Розкажіть, як ця ніч минула? На жаль, так. Дійсно, ворог обстрілює Харківську область і місто Харків. Але сьогоднішня ніч пройшла більш-менш спокійно, не було вибухів. Але минулий день і поза тому були вибухи і були обстріли міста Харкова. А яке озброєння росіяни застосовують? Знаєте, я хочу сказати, що коли вони спрямовують свої снаряди до міста Харкова, то вони обстрілюють Харків переважно ракетами С-300, і відстань дуже мала, і така ракета долітає до Харкова приблизно за 35-40 секунд. Крім цього, вони застосовують по Харкову шахеди, і це теж дуже небезпечно. Крім цього, останнім часом вони почали скидувати авіабомбу, керовану, усовершенствовану авіабомбу, і були теж дуже багато руйнацій. Вона задає місто і інфраструктури міста і житловим будинком. Пане Ігоре, попри те, що харків'яни тільки на лунає відбій тривоги виходять ладнати зруйновані і прибирати наслідки російських ударів, на власні очі це бачила, ви говорили про те, що відбудувати все знищене не вийде швидко, тобто такі вже масштаби. Тим не менш, скільки часу і коштів буде потрібно? Знаєте, перш за все хочу сказати, що дуже багато руйнацій, які накоїли російські агресори в Харкові, і жодне місто не має таких руйнацій, які є у Харкові, у нашому рідному місті. Десь приблизно 150 тисяч мешканців міста сьогодні без даху над головою, я вже казав, це дуже розтрощені такі райони, як Північна Салтівка, П'ятихатки, індустріальний район міста Харкова, так званий район ХТЗ, і інші райони. Міста. Нема жодного району міста, який би не потрапляв від обстрілу і в якому б не було руйнації. Тому дуже приблизно, за оцінками наших спеціалістів, сьогодні, щоб відновити все, відбудувати все, потрібні кошти у розмірі приблизно 10 мільярдів доларів США. Що стосується часу відновлення, то це 2-3 роки, за умови, якщо будуть такі кошти, ми відбудуємо все місто. Я так розумію, за умови, якщо Росія більше не гатитиме по Харкову. Так, але ж це неможливо. Ми теж розуміємо, буде війна, і Харків сьогодні фарпост України. А ви згадали людей, 150 тисяч, які лише без житла, і де мешкають ці люди? Яку допомогу їм надають? Ви знаєте, я хочу сказати, що харківчани незламні. Дуже багато людей, які лишилися своїх житлових будинків, домівок, квартир, вони мешкають переважно в місті Харкова, в інших районах, знімають квартири. Хтось проживає зараз у гуртожитках, бо в нас є така можливість. Ви пам'ятаєте, що місто Харков завжди був студентським містом, у нас дуже багато гуртожитків, і ми розміщуємо людей у гуртожитках. Крім цього, деякі люди були вимушені переїхати до інших міст України. Хтось переїхав до інших стран, але обов'язково після нашої перемоги будуть всі повертатися у наше місто. От щодо повертатися, а чи навпаки виїжджають люди з міста, особливо після того, як пролунали припущення, що росіяни намагатимуться захопити місто і в той же час посилилися повітряні атаки з боку РФ?
Повітряна атака з боку РФ посилилась ще наприкінці минулого року, і харків'яни дуже мужні люди, і ми сьогодні не бачимо того, щоб люди виїжджали з міста. А що стосується цього розпосюдження щодо наступу на Харків, харків'яни дуже розумні люди. І вони розуміють, що це ПСО, і ви бачили і слухали заяву сьогодні, а на минулому тижні Олександра Станіславовича Сирського, який казав, що цей наступ може бути фатальним для росіян. Тому люди не виїжджають з міста, люди намагаються працювати і жити в таких складних умовах, але жити в нашому місті Харкові. Також згадаю ваші слова напередодні, що критична інфраструктура Харкова росіянами знищена. Вам довелося в березні відновити графіки відключень світла. Чи діють вони нині і скільки часу люди лишаються без світла? Знаєте, хочу сказати, що, на жаль, ворог дуже серйозно зруйнував енергетичну структуру міста. І сьогодні подаємо електропостачання у житлові будинки, у райони міста Харкова по певному графіку, який ми отримаємо від Харковобленерго. Вони намагаються, знаєте, витримати цей графік відключення. Так, є певні труднощі з цим, але в основному це графік витримується. Що стосується сьогодення, то дійсно є відключення, але хочу сказати, що працюють у Харкові супермаркети, працюють крамниці, працюють автозаправочні станції, аптеки, і місто живе. А електротранспорт працює? Хочу сказати, що нам вдалося запустити метрополітен у час пік. Ми скоротили інтервали потягів до 10-12 хвилин. В день потяги курсують з інтервалом десь приблизно до 20 хвилин, але ми запустили певні маршрути електротранспорту. Я маю на увазі тролейбусні маршрути. І сьогодні ще додали два тролейбусних маршрути для того, щоб люди мали можливість під'їхати до основних станцій метрополітену. Що стосується трамваїв, то, на жаль, сьогодні немає такої можливості, щоб запустити трамваї і електротранспорт наземний в повному обсязі. І на завершення хочу ще уточнити, тому що бізнес – це, власне кажучи, і робочі місця, і він і підтримує економіку міста. Чи лишається бізнес у Харкові? Це великий, середній, малий бізнес. Так, дійсно, лишається у Харкові. Я дуже вдячний нашим підприємцям, соціально відповідальним підприємцям, які, незважаючи на всі жахи війни, працюють у нашому місті, десь переходять на генератори, коли є відключення, десь підключення до стаціонарних заживлення, електропостачання. Але всі працюють у Харкові, і я дуже вдячний сьогодні всім, хто створює робочі міста, хто виплачує за роботну платню людям, і для нас це дуже і дуже важливо. Пане Ігорю, дякую за ваш час і за можливість, що ви доєдналися до нашого ефіру. Най ця нова доба буде тихою і світлою для Харкова і для всієї України. Це був Ігор Терехов, міський голова Харкова.